Проект придумали і реалізовують команда Ігоря Учителя. Освітня програма «YouFuture» – це перший подібний проект не тільки в нашому регіоні, а й у всій Україні. Організатори сподіваються, що зовсім скоро їхній приклад наслідують інші райони та міста, але поки пощастило учням тільки трьох шкіл Лиманського району. Ми проводимо наші семінари ежемесячно, одна субота в місяці, на исключительно тему, яку діти не зможуть вивчити вдома, з якої їх не навчать в школі, і то, чому не вчать в університеті. Ми ці теми вибираємо під це тренерів, вибираємо під це спеціалістів, професіоналів свого діла, для того, щоб вони змогли поділитися з дітьми своїм досвідом. І вони це роблять абсолютно безплатно, так же, як спільну діяльність, яку ми ведемо. YouFuture включає в себе кілька напрямків допомоги в отриманні знань дітям Фонтанської, Крижановської та Чорноморської шкіл. Протягом усього року заклади мають суттєву матеріальну допомогу. Окремо заохочують кращих учнів старших класів, які отримують стипендію. Але, напевно, найцікавішим є безкоштовні семінари та тренінги, на яких діти опановують позашкільними, але дуже затребувані в сучасному світі знання. Цього разу до школярів завітала педагог з ораторського мистецтва Олександра Казакевич. Я обучаю ораторскому искусству через практику. Я не сторонник теории, я понимаю, что это полезно, что это нужно и важно, но если мы будем заниматься только теоретической частью, то, к сожалению, продвинуться в этом мастерстве будет сложно. Мы познаем ораторское искусство через действия. Вот сегодня некоторым из учеников повезет попрактиковаться и освоить это мастерство на практике. Діти, які приходять на семінари, розуміють, упускати такий шанс просто нерозумно. Вони розуміють, що ці тренери та педагоги дають основу для власного розвитку в майбутньому. Ми живемо в світі, де спілкування грає дуже важливу роль. І треба навчитися розполагати до себе людей, щоб добитися чогось в житті. Чесно, я дуже сильно боюсь подобних речей, і сама виступлення мене дуже сильно хвилює, я завжди дуже нервничаю. Тому я сподіваюся, що я зможу серйозніше відноситися до подобного і не так нервничати. Я часто участвую в семінарах. Приходять люди, розказують про те, чого не добились. В общем, цікаво послухати, що ти для себе узнаєш. Інтерес до навчання, вміння здобувати знання в сучасному світі – той заділ, який можна конвертувати в майбутнє молодого громадянина, а значить в майбутнє держави. І це добре розуміють представники команди Ігора Учителя, тому інвестують в освіту гроші та час. Ну а те, що програма YouFuture користується попитом школярів не тільки в навчальний час, говорить про те, що проєкт, який існує з 2017 року, набрав силу, відбувся з великої літери та став невід'ємною частиною життя Лиманського району та Одеської області.